Пан Сергій – продавець м'яса із досвідом. На прилавку у нього свинина, сало, телятина. 160 сонця. Так, ну, сало 140 такої. Ребра 150 і 230. На кості я мав. Без косточки було дороже – 250. Сало от таке з прослоєчкою 150-160. Мені навіть на новий рух не піднімали. Ну. Каже, хоч ціни для покупців не піднімає вже добрих півроку, закупівальна вартість зросла буквально цього тижня. Ну, наприклад, на низьку нарану на закупку на 5 гривень підняли свинину. От уже привезли свинину вже на 5 гривень. Ну, ціни сьогодні по-любому не піднімали. Ви не піднімаєте? Ну, то ні, не є, як люди, не є люди. Поки свинина та яловичина у ціні зберігають більшою мірою стабільність, ціни на курятину стрибнули вгору. Євген Ужгородець на ринок прийшов за гомілками. Каже, добряче здивувався, адже ще вчора птиця була в рази дешевшою. Проте купує, не економить. Ні, трошки виросло, але ще терпімо. Ще можна миритися. Економити на їді не бажано. Більше 100 гривень вартує кілограм стегон, 85 – курячі крила. А от філе у ціні вже наздогнало свинину. Продавці кажуть, середній зріст вартості у порівнянні з минулим тижнем становить близько 5 гривень. Аби не втратити покупця, змушені постійно запроваджувати акції. Філе у нас на сьогоднішній день 140 гривень. Ну, у нас постійно є акції на якийсь товар, що воно одно-друге перекриває. На прошлий тиждень було крило 75 гривень, тепер воно 82. Бедро було 95 гривень, тепер 100. За тиждень пройде, тепер на гомілку акція. Економісти розповідають, на сповільнення інфляційних процесів у новому році не розраховували, тому цінникам не дивуються. Крім м'яса, із початку року здорожчали ціни ще й на яйця та хлібобулочні вироби. Причини різні. Якщо говорити про м'ясну продукцію, то знову ж таки ми бачимо зростання ціни. Це пов'язано з тим, що велика кількість підприємств м'ясопереробних, вони перебували на території України, які в тому числі окуповані. Зламалися дуже багато у нас логістичних маршрутів. Велика кількість саме м'ясної продукції, вона в тому числі потрапляє до нас з країн Євросоюзу. Тому, відповідно, і ціна, враховуючи, що її там придбають за валюту, то і вартість м'яса зростає. Наразі у Кабміні розглядають можливість впровадження окремої програми, яка б профінансувала створення нових підприємств з вирощування м'ясної породи. Це починаючи від куриці і закінчуючи великою рогатою худобою. Зараз шукаються площі, в тому числі ті, які зараз пустують на території нашої області, тому що все-таки наш регіон більш тиловий, безпечний. Комунікуємо наших традиційних м'ясовиробників з цими фахівцями для того, щоб змогли поєднати можливості державної субвенції саме на базі тих фахівців, які в нашому регіоні. Фахівці сподіваються, найближчим часом в Україні з'явиться більше виробників м'ясної продукції і за рахунок конкуренції ціни стабілізуються. Ужгородці тим часом кажуть, запасаються терпінням. Які можуть бути ціни? От пройшла як на параді до Свіданське. Комусь доступні більші ціни, нам такі раз. Коротше, як кажуть, відкриває варіжку по карману.